Сучасний центр обслуговування клієнтів «Дніпропетровськгаз» тепер і в Солоному. Відкривали в урочистій святковій атмосфері. Модернізований центр дивує перших відвідувачів комфортом, оперативністю і мобільністю. Юрій та Надія вирішили свої газові питання за лічені хвилини. Я завжди був задоволений нашим газовим господарством, новим центром. Я дуже довольна вниманням дівчатки, дуже вежливо і взагалі. Мені подобається. Дуже добре приймають. Внимательні. Солонянський центр обслуговуватиме понад 11 тисяч споживачів газу. Сюди щодня приходять за допомогою сотні людей. Спеціалісти нашого центру обслуговування клієнтів можуть допомогти майже у всіх питаннях, що пов'язані з газом. Це проплати за газ, це звірити показання лічильників, допомогти зареєструватися особисто в кабінеті, прийняти заяви на підключення, на відключення від газопостачання, заяви на реконструкцію газопостачання системи. До реконструкції клієнти вимушені були ходити по різних кабінетах та стояти в чергах. Тепер все зовсім по-іншому. Людина прийшла, маючи добрі умови, є де сісти, світло, тепло, вода, навіть є дівчата тут такі всі прекрасні. Я думаю, всі, хто буде сюди йти, всі будуть отримувати велике задоволення. По Україні вже працює близько 100 центрів обслуговування споживачів природнього газу. На Дніпропетровщині це вже 9-й. До кінця року планують відкрити ще 2.